Росіяни планують провести фейкові вибори на тимчасово окупованій території Запорізької області. Про це Суспільному повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Гавляють Рубалицькому, призначають чергових радників Севастополя, призначають чергових заступників з Краснодарського краю, з Красноярського краю, які окремо мають відповідати суто за організацію виборів. Також Центральна виборча комісія РФ створила фейкову виборчу комісію безпосередньо на території тимчасово окупованої Запорізької області, а також поділила по округах виборчих території, захоплені у нашої держави. І вони говорять про дату, яка буде проходити вибори приблизно десь в вересні місяці. Також ми бачимо тенденція з тим, що вже проведена реєстрація, фейкова реєстрація всіх їхніх партій, провласних і фейково-опозиційних на території також тимчасово окупованої Запорізької області. Вони хочуть кого там обрати? Депутатів місцевих рад, мерів міст, мерів сільських рад, якихось чергових гауляйтерів. Але також це свідчить про те, що вони хочуть зробити зміну тих гауляйтерів, тих зрадників, які наразі є. Також, за словами Івана Федорова, на тимчасово окупованих територіях Запорізької області росіяни шукають добровольців до так званого народного ополчення. Відповідний указ видав керівник окупаційної військово-цивільної адміністрації Запорізької області Балицький. Абсолютно абсурдний документ, тому що це вже третя генерація подібного роду руху. Перший, я нагадаю, це були козаки, які були утворені на базі церкви Московського патріархату, безпосередньо, які начебто слідкували за громадським порядком. Потім це був батальйон Судоплатова, в який начебто вони збирали добровольців для захисту тимчасово окупованої частини Запорізької області, але жодного добровольця не було з тимчасово окупованого Мелітополя, тому вони почали завозити найманців з Сербії, ще звідкись гастролерів якісь. Тож ніхто з місцевих мешканців, хто залишився в тимчасово окупованому Мелітополі, не хоче воювати проти своєї держави.